Більшість порушень стосувалась матеріально-технічних недоліків. Так, на багатьох дільницях, як в Полтавській ОТГ, так і в Полтаві, не вистачало необхідної кількості скриньок, кабінок. Часто не було окремих кабінок для голосування людям з обмеженими фізичними можливостями. Також спостерігачі відзначають масову відсутність пандусів. А з суттєвих порушень члени ДВК та спостерігачі опори фіксували випадки фотографування бюлетенів на дільницях. Після звернення спостерігачів, власне, фото бюлетенів були видалені. Ми зафіксували в місті Полтава три таких випадки. Є також певні курйозні випадки, наприклад, не як курйозні, вони для нас курйозні, але насправді для людей з цим виникли проблеми, оскільки виборець, який прийшов на дільницю, пред'явив паспорт, комісія попросила його зняти маску для ідентифікації, але він відмовився, посилаючись на нещодавно прийнятий закон. Відповідно, йому не надали бюлетень, і, наскільки я знаю, він звернувся і до правоохоронних органів, і до міської ТВК, і до міської ТВК. За словами Костянтина Донченка, всі виборчі дільниці, на яких були присутні спостерігачі опори, закрилися вчасно, рівно о 20-й годині. І значних порушень під час підрахунку голосів зафіксовано не було. Єдиний випадок – це дільниця 531-156, це Шевченка 119, здається, 25-та школа, де комісія не хотіла надавати спостерігачу копію протоколу спочатку. Згідно закону вони мають надати копію протоколу, де розписатися голова комісії, замголови, секретар і поставити печатку. І коли спостерігачі прибули також, ще один спостерігач на цю дільницю, його відмовились пускати. З даного випадку була викликана поліція, вона зафіксувала цей факт. За словами начальника головного управління Нацполіції в Полтавській області Максима Храмєєва, за добу виборчої неділі до правоохоронців надійшло 48 заяв та повідомлень. Це 22 таких звернення стосовно надходження до громадян смс-повідомлень, яких було написано, щоб вони не приходили до виборчих дільниць. Також у нас ранок розпочався з того, що у нас не відчинилася дільнична виборча комісія. В зв'язку з тим, що не було кворуму комісії, не з'явились деякі члени виборчої комісії. По даному факту триває перевірка, збирається інформація, з якої причини не явилися. По-довшому буде прийнято рішення, чи кваліфікувати це як злочин. В день виборів процес волевиявлення забезпечували 400 правоохоронців. І в цілому другий тур пройшов без суттєвих порушень, зазначали як представники опори, так і головного управління Нацполіції області. Сергій Блаватський, Микита Бідний, телеканал «Центральний».